Я радий знову вас вітати, дорогі друзі, дорогі брати та сестри, слава Ісусу Христу. Сьогодні в рамках нашого телепроєкту ми піднімемо непросту, таку контроверсійну, я б навіть сказав, в чомусь невдячну тему. Чому я саме так її охарактеризував? Тому що ця тема безпосередньо стосується фінансового боку церковного життя, і в усі часи вона була справжнім каменем спотикання для багатьох віруючих людей. Це тема щодо Божого закону про десятину. Та про необхідність для християн брати активну участь у фінансовій підтримці своєї церкви. В наш час багато хто абсолютно переконаний у тому, що практика виділення десятини вмотивована, знаєте, виключно начебто безмірною жадібністю священників або пасторів, якщо ми говоримо про протестантське середовище, що все це, все це начебто, лише гарно прихована викачка грошей і так далі. Якщо у протестантських церквах тема щодо десятини відкрито обговорюється, піднімається на проповідях із завидною постійністю та регулярністю і практикується в обов'язковому порядку, то в православній церкві відкрито говорити про це чомусь не прийнято. І на моє особисте глибоке переконання, це є початково абсолютно хибний підхід. Взагалі, можна сказати, що у нашому рідному православному церковному середовищі ми чомусь стидаємось обговорювати такі речі, як. Фінансова сторона нашого буття, питання, там, наприклад, роботи та кар'єри, все, що пов'язане зі статевою стороною нашого сімейного життя і так далі. І це абсолютно даремно. Адже всі ми чудово розуміємо, що всі ось ці згадані мною аспекти є невід'ємною і важливою складовою життя будь-кого з нас. Відповідно, церква повинна вчити нас не закривати, затуляти очі на всі ці проблеми, начебто їх не існує. Це і страусина позиція, це форма самоомани. А церква повинна вчити нас по-новому дивитись на всі ці речі, осмислювати їх, і наповнювати їх християнським сенсом. І тому у цьому нашому розлогому дослідженні щодо концепції десятини, яке займе не один, а два випуски, як це часто буває, я дозволю собі зробити такий цілісний, панорамний огляд цієї непростої теми. І це дослідження торкнеться і Старого Завіту, і Нового Завіту. І Історії Древньої церкви і періоду розвитку православ'я на наших рідних землях з моменту хрещення Київської Русі і аж до ось, новітніх часів. Зазначу лише одне, що ми матимемо справу із великою кількістю біблійних цитат, тому прошу вас, дорогі друзі, не нарікати на надмірну складність цих двох випусків, а максимально мобілізувати свою увагу і дисципліновано сприйняти увесь обсяг наданої інформації, якщо вам це цікаво. Отже, першою у святому письмі, згадкою про десятину, є ситуація з 14 го розділу книги буття, де зображено зустріч праведного Авраама та священника на ім'я Мелхиседек. І для нас важливим є те, що Авраам дав Мелхиседеку десяту частину свого майна. Давайте послухаємо, як про це йдеться у Біблії. Мелхиседек, цар Салимський, виніс хліб і вино, і він був священник Бога Всевишнього. І благословив його і сказав: благословенний Авраам від Бога Всевишнього, владики неба і землі, і благословений Бог Всевишній, який віддав ворогів твоїх у руки твої, Авраам дав йому десяту частину з усього. Тобто Авраам, по суті, віддав десятину священнику Мелхиседеку на знак подяки за його благословення. Варто наголосити і підкреслити, що все це відбувається ще задовго, навіть до дарування Богом. Моїсею десяти заповідей на горі Синаю і всіх інших важливих законодавчих подій, скажімо так. Поглянемо на ще один приклад з книги буття. Спочатку я його зачитаю, а потім ми його розтлумачимо. І дав Яків обітницю, сказавши: якщо Господь Бог буде зі мною, і збереже мене в путіці, у яку я йду, і дасть мені хліб їсти і одяг одягнутися, і я у мирі повернусь у дім батька мого, і буде Господь моїм Богом. То цей камінь, який я поставив пам'ятником, буде у мене Домом Божим, і, ось це важливо, з усього, що ти, Боже, даруєш мені, я дам тобі десяту частину. Чому Яків раптом саме на цьому етапі свого життя вирішує віддавати десятину? Тому що він, починаючи з цього моменту, вирушає у самостійне життєве плавання. Раніше до цього десятину давав його батько, Ісаак, будучи головою сім'ї. Тепер, коли Яків виходить з дому свого батька, він сам повинен виконувати цей закон як самостійна особистість. Тому, беручи до уваги ось ці два фрагменти з першої книги Біблії, книги буття, ми можемо сказати, що практика виділення десятини існувала з давньої давнини, навіть задовго, як я сказав, до дарування Богом десяти заповідей. І тому ми маємо повне право назвати десятину елементом завіту між Богом та не тільки Ізраїлем. Але й з усім людством взагалі. Йдемо далі. Чим є десятина по своїй суті, згідно текстів святого письма. Дивимось, книгу Левіт, 27 розділ. І всяка десятина на землі, з насіння землі, і з плодів дерева належить Господу. Це святиня Господня. Десятина це святиня. Але я пропоную більш глибоко зануритись у розуміння цього біблійного терміну. Біблійне слово святиня або святий. Давньоєврейською мовою Кадош, а давньогрецькою агіос буквально означає відділений, тобто виокремлений для якоїсь особливої місії і, зрешти, чогось подібного. Для унаочнення ось цієї думки я наведу лише два біблійних приклади. Перше, ізраїльський народ безліч разів називається у Біблії святим народом, і тому є маса біблійних підтверджень. Але в якому сенсі? Невже тому, що ізраїльтяни завжди були морально бездоганними та кришталево чистими в очах Божих? Та ні. Ми знаємо, навпаки, вони безліч разів занурювались у страшні гріхи і зраджували своєму Богу. Тому, коли Біблія називає цей народ святим, це означає, що цей народ є виділеним, виокремленим для якоїсь конкретної місії, а саме нести віру в єдиного Бога всім іншим народам. І другий приклад. Згадаймо, як нечистивий цар Валтасар на своєму бенкеті використав святі богослужбові сосуди з Єрусалимського храму, за що був покараний Богом. Це книга Даніла, п'ятий розділ. Чому так сталося? Тому що він використав для буденної трапези святі богослужбові сосуди, тобто виділені знову-таки виокремлені для Божих потреб. Ці сосуди можна було використовувати виключно для богослужінь. І все. Саме в цьому був гріх Валтасара. І ось все те саме стосується десятини. Це те, до чого я підводжу. Десятина це святиня у тому сенсі, що вона, хоча по факту, знаходиться в наших руках, але за своїм призначенням вона вже виділена, вона вже виокремлена Богом для реалізації його задумів. І наша справа пам'ятати про це і спрямовувати десятину саме в цьому напрямку, на Божі справи. Наступне питання. Який сенс у десятини для простої людини, котра вирішила дотримуватись цього закону? Чи є саме ось для неї якась духовна користь у цьому? І яким би дивним це не здавалось, можливо, для багатьох наших глядачів, у Слові Божому чітко говориться про неабияку педагогічну користь у виділенні десятини для кожної окремої людини, яка виконує цей Божий закон. Для того, щоб переконатись у цьому, давайте поглянемо, наприклад, восьмий розділ біблійної книги Второзаконня. Щоб ти не сказав у серці своєму, моя сила і міць руки моєї придбали мені багатство це, але щоб пам'ятав Господа Бога Твого, бо Він дає тобі силу здобувати багатство. Тобто, десятина це, окрім усього іншого, постійне, щомісячне нагадування про те, що Бог, а не наші особисті там, таланти, здібності, зусилля, є первинним джерелом нашого благополуччя. Згодьтесь, ми всі дуже схильні до того, аби. Приписувати будь-які життєві здобутки, успіхи самим собі. Навіть віруючі люди інколи страждають на хворобливу самовпевненість. Навіть вони не завжди віддають належну подяку Богові, коли їхні справи йдуть угору. Так, от десятина згідно, згідно Біблії, покликана постійно тримати фокус нашої уваги не на собі, а на Всевишньому, котрому ми і подумки, і словесно, і дієво. Повинні дякувати за те, що він завжди пам'ятає і піклується про нас. Далі, на що саме йшла десятина? Яким було її, скажімо так, цільове призначення? Зараз буде досить розлога біблійна цитата, непроста, але вона є важливою для розуміння ось цього аспекту нашої бесіди. І сказав Господь Аарону: в землі їхній не будеш мати наділу, і частки не буде тобі між ними. Я, частка твоя і наділ твій серед синів Ізраїлевих. А синам Левія, ось я дав у наділ десяту частину з усього, що в Ізраїля, за службу їх, за те, що вони відправляють служби в скинії зібрання. І сини Ізраїлеві не повинні надалі приступати до скинії зібрання, щоб не понести гріха і не померти. Нехай Левити відправляють служби в скинії зібрання і несуть на собі гріх їхній. Це устав вічний, у роди вашій. Серед же синів Ізраїлевих вони не одержать наділу, тому що десятину синів Ізраїлевих, яку вони приносять у приношення Господу, я віддаю Левитам у наділ. Я поясню. Тобто всі інші племена єдиного народу Ізраїля отримали у наділ великі ділянки землі, аби мати з них дохід. А от коліно Левія, від котрого пішли Божі служителі, Левіти, не отримало жодного земельного наділу. Але Бог чітко проговорив, що десятина від усіх інших родів Ізраїля йде на утримання нащадків Левія, ось цих левітів, окремих Божих служителів, які не мають іншого джерела доходів. Але тут варто зробити важливе доповнення і внести певні корективи. Якщо ми говоримо про новозавітну церкву і життя новозавітного священства, то я зараз скажу одну річ, котра може дуже не сподобатись деяким моїм же колегам та співслужителям. З точки зору нового завіту, і ми зараз в цьому переконаємось, священник повинен мати моральне право на те, аби зазіхати на десятину і піднімати питання про власне утримання у віреній йому громаді. Сам факт належності до священства зовсім не обов'язково передбачає повне утримання з боку пастви. Умовно кажучи, якщо вчора на тебе поклав руки єпископ, прочитав певні молитви і надів на тебе священницький хрест. То це ще зовсім не означає, що вже сьогодні ти маєш право із гордовитою поставою із впевненістю у своїй особливості вимагати повного утримання себе та своєї сім'ї з боку громади. Це право треба знову таки заслужити. Але чим саме, спитаєте ви? Все дуже просто: священник повинен невтомно працювати зі своєю паствою у слові та навчанні, проповідувати. Опікуватись як духовним, так і інтелектуальним рівнем своїх парафіян. І тільки у такому випадку священник може піднімати питання про ведення десятини на парафії, а не лише на підставі того, що він навчився звершувати певні зовнішні богослужбові дії. Дивимось, що пише апостол Павло в одному з так званих пастирських послань до свого учня Тимофія. Присвітерам, які начальствують достойно, належить виявляти особливу честь. Надто тим, що трудяться в слові і навчанні, бо Писання говорить: не зав'язуй рота волові, що молотить, і той, хто працює, вартий нагороди своєї. Якщо ми поглянемо на мову оригіналу, на давньогрецький текст з цього фрагменту, то ці слова апостола про особливу честь або особливу пошану. Можна зрозуміти саме як натяк на фінансову підтримку проповідників та вчителів Слова Божого. І для того, щоб підтвердити, що це є не лише моя особиста думка, не лише моє особисте розуміння ось цих слів апостола Павла, я вам наведу фрагмент із класичного православного тлумачення Біблії, видатного Богослова, кінця 19, початку ХХ століття професора Олександра Павловича Лопухіна, який у своєму поясненні ось цих слів, апостола наголошує. Особливо заслуговують пошани ті, які не тільки зайняті справами церковного управління, але й виступають як проповідники та вчителі віри. На цьому поки що все, дорогі друзі. Я дякую вам за увагу. У наступному випуску ми доповнимо і завершимо огляд цієї дуже важливої теми. Всіх благ, до нових зустрічей!